Всім привіт! Ну що, друзі, я знову подорожую по тим містам, де росте шафран, де вирощують шафран. От вже в поїзді, поїзд Херсон-Львів, їду на Волинь, де знаходиться найбільша на сьогоднішній день в Україні ділянка висадженого шафрану, двохрічна ділянка. Там вже збирають квіти, вже, мабуть, неділю як збирають урожай. От, ну і я думаю, всім цікаво буде спостерігати за цим процесом. Отож, я вже в поїзді і вже слідуючий репортаж вже зі Львову. Всім привіт! Ну от, друзі, я вже у Львові, у львівському аеропорту. Ну, я не прилетів на літаку, добрався все-таки поїздом. От, а сюди я приїхав, щоб зустрітись з друзями. Тут у нас зустріч і слідуючий репортаж вже, я думаю, з Волині. Зустрівся з друзями і попав на Львівський міжнародний форум індустрії та гостинності. Поспілкувався з туристичними операторами, власниками туристичних об'єктів, локацій, запланували спільні дії на слідуючий рік. І плавно туристичний форум перемістився в ресторан «Маестро», де нас гостинно зустрічають гарним столом, хорошою компанією і, звісно ж, спілкуванням. Так що туризму бути. Так, ну ось, друзі, я вже на Волині, в селищі Борочичі. Їдемо на поле. Їдемо на поле шафрану, яке вже цвіте неділю. От, ну, більше неділі вже, мабуть, цвіте. От, ну і зараз покажемо вам цю всю красоту. Ну ось, друзі, я і на полі шафрану 4 гектари. Ну так от воно виглядає в цьому році. Тут ось бачите, вже робота йде. Дівчата збирають квіточки. Тут уже півполя пройшли. Ну а тут от ще не зібрані. Зараз вам покажу. Ну так от виглядають рядочки. Ще не зібрані зараз. Трошки наближу. От. Бачите, отак от вони ще не зібрані рядочки. Квітів багато. Так. Там от дівчата, бачите, з відрами, більше 20 людей вийшло сьогодні, квіток багато. Вчора зібрали, до речі, 32 кілограма квіток. Ну, сьогодні, мабуть, буде не менше, але дощик накрапає, така погода трошки не сонячна. Може, завтра буде краще. Завтра ще одне відео вам покажу завтрашнього збору врожаю. Ну, а я... Дивіться, покажу вам, що я назбирав за годину я назбирав, кілограм на кілограм, десь більше, ніж кілограм, квіточок, так як вони виглядають, от ще не розкриті квіточки, бачите, свіженькі, такі от красиві квіточки, це я сам назбирав. Ну і покажу вам ще, дивіться, ну так от організована робота. Люди приїхали, бачите, на велосипедах. От. Село недалеко, от там, бачите, ну хто на машині навіть під'їхав. От. Бачите, село недалеко, десь кілометра, мабуть, два від села, півтора. Така, бачите, наше шафрану. Що все, завтра ще покажу вам, як збирають врожай на Волині. Так, ну от, друзі, сьогодні хороша погода, сонечко. Отак от виглядає наше шафранове поле. Так, там он, готуємось до збору врожаю. Вже прийшли дівчата. От, розбираємо відра. І зараз станемо на рядки і підемо. Ну, а я покажу ближче. Ну, дивіться, ну от навіть на початку вже, бачите, от, вже квіточки є. От. От. Ну,
йдемо далі по рядку. Ну що скажу, ого, квіти є, бачите. От, бачите, навіть густенько їх, квіточок. Ну що, зараз підемо збирати. І десь через пару годин вже покажу, що ми там назбирали. Ну от, збір врожаю ми вже і почали. Дівчата, бачите, пішли потихеньку рвати. Ну, такий от вигляд має шафранове поле на 21 жовтня, 11 година дня. От, от. Збираємо врожай. Ну, такий от вигляд має поле. Покажу ближче, прямо в рядку. От бачите, квіточки, хоча вчора зібрали всі до одної. От вони за ніч з'явилися. Ті. Ну, де, на якому рядку більше, на якому менше. Ну, покажу вам ближче. От. Так, так що квітки є. Є що збирати. Продовжуємо збір урожаю. Нагадую, це вже другий рік. В цій ділянці 4 гектари. Ну і що? Я констатую факт, що десь приблизно в 2, а то може й в 3 рази збільшився врожай. От така картина, друзі. На 11 годину дня на полі шафрану. 22 жовтня, Борочичі, Горохівський район, Волинська область. Так, друзі, ну ось таке приміщення, де будуть сидіти люди перебирати шафран. Ось так, столи. Тарілочки, вода, щоб руки мити. Ну, чай. Організовуємо людям чай. То Оксана? Ліда, то Оксана? Та нічого, нічого. То ви не зважайте. Так, ну і ось момент, коли вже витягуємо готову продукцію. Висушений шафран, печінки шафрана. Ага, тут ще не висохло, так? Ага, ну бачите, десь знизу висохло. Ну, нормально. Ага, знизу, так? Да? Ну ті, що перші стали, так? Да? Чи як? Чи... Ага. Там, де тонше посипало. А, там, де тонший шар був, бачите, один, ну, як бачите, там вже висохло. А де було товще, насипали. Ну, ми боялися, що нас не влізе весь шафран в сушилку, хоча потім переконали, що він все-таки вліз би. Але вже насипали товщим шаром, і ще, мабуть, години-дві, мабуть, буде ще сушитися. Так. От. Ну, так, нічого. 6 нормально. Да. 6 годин, так, да, сушився? Да. Ну, бачите, температура 37 виставлена на датчику 37, ну можна 38 виставляти. Чи, а, ну, це виставили на датчику, а всередині там, мабуть... Може бути 2-3 градуси. Да, на 2-3 градуси там, ще всередині. Може бути менше. Да. От, так, що... я про минулого року виставляв більше 40, угу. За мінусом тих 3-4 градусів, все одно виходить там 36, наприклад. Угу. Можна поставити 44. Да, ну, 2-3 градуси там. Треба на датчику. Треба мати внутрішній ще другий термометр. Так, да, щоб був термометр, щоб всередині, да, сушилки. Тоді, да, ну, можна по двом, по датчику і по термометру вже можна там трошки щось регульнути. Ну, нічого. Так, значить, що, витягуємо нижні і назад ставимо верхні. Все. Так. Ну, і ось.
Так, ну і тепер наш висушений шафран ми висипаємо в пластиковий контейнер тимчасовий. Для чого? Ну, щоб весь висушений шафран висипати до нього і зважити. Ми його відтарували, цей пластиковий контейнер. От, і, значить, урожай шафрану, який ми висушили за день, от, тепер ми його зважимо і будемо знати, скільки ж ми назбирали за день шафрану. Ну, ще попадається, бачите, як не перебираєш, а все-таки які, деякі там частини квіточки там, от, все-таки ще є. Ну, їх треба, звичайно, видалити із партії висушеного шафрану, щоб вони не псували. Да. О, бачите? Ну, от, там, да. Ну, частина квітки, так. Да. Коротка пелюшка. Так, або пелюсточка, або там ніжка якась там, да, попадається. Ну, їх там не помітиш, коли сира тичинка, а вже коли висушена, вона дуже добре помітна. Ну, їх треба, да, видалити. Да. Ретельно. Частина листочка попала. Так. Ну, так, от, да, так, і, так цей процес сушки шафрану і відбувається. От і пролетіла майже непомітно. Неділя на зборі урожаю найбільшого в Україні полі – шафрану. Думав, що приїду на пару днів, а довелося затриматися на цілу неділю. Квіток було багато, тож треба було допомогти, організувати збір, перебирання і сушку. Слава Богу, справилися, тепер можна і додому організувати збір врожаю у себе на Херсонщині. Всім привіт! Ну ось я вже і в Херсоні. Закінчилась моя подорож на Волинь. От на збір врожаю. Не на весь період. От ще продовжую збирати квітки там на 4 гектарах. Але якраз я встиг вчасно, бо був трошки такий період, що збирали за день і до 50 кілограмів квітів. Тому трошки треба було і організувати, і показати, і допомогти. От так, що всім було корисно, і мені, і тим, хто збирав цей врожай. І я думаю, і вам показав я, як збирають квіти, до чого треба готуватись на слідуючий рік. Так що всім дякую за увагу. І ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.